я вам пришел, обошел всю толпу, нашел вам документы. Держите. Не, подскажите, я сделаю фото с вас. Эй, мальчик. Фото. Так, давайте запишемо, хто прийняв ці номерні знаки, вилучені громадянським вилученням. От, їх поклали біля автомобіля міліції, де складається протокол, номерні знаки 2918. 81-77. Ой-е. От, зараз я так, щоб вони не лежали знизу. Можете взяти, щоб відразу вже у вас воно було? Ну я вже займаюся матеріалами. А, нічого, якщо десь тут покладу, щоб не на землі не валялось. Бо ще зникнуть, а потім прописати ще протокол. Ну, мігалка не дряпається, тому я от кладу зверху отак от, щоб було видно. От, номерні знаки. О, побиття. Зачем это нужно забирать? Давай, давай, давай. Да что вы это делаете? Не забирайте ничего. Почему вы ничего не делаете? А что нам делать? А что вы с дураком ничего не делаете?